З 24 до 31 жовтня у полтавських школах триватимуть осінні канікули. Відпочиватимуть школярі тиждень. 23 жовтня учні навчальних закладів навчаються через перенесення робочого дня з 15 жовтня. Раніше головний санітарний лікар України повідомляв, що канікули можуть тривати довше тижня через поширення захворюваності на коронавірус. Восени з Полтавщини планують призвати на військову службу 520 осіб. До лав військовослужбовців приймуть юнаків від 18 до 27 років. Служитимуть вони півтора року. Призов триває з 1 вересня по 31 грудня. Поліціянти викрили 39-річного жителя Кременчука, який на власному подвір'ї займався вирощуванням коноплі. На горищі будинку кременчуківець обладнав склад, де сушив та зберігав готовий до вживання канабіс. Під час обшуку поліціянти вилучили близько 25 рослин коноплі, 23 кілограми зрізаних рослин, які чоловік сушив у підвищеному стані, та понад 2 кілограми вже готового канабісу. Вартість вилученого становить близько мільйона гривень. І щодо коронавірусної статистики. За добу в Україні захворіло 15 579 людей. 7 776 пацієнтів одужали від COVID-19 та маємо 538 летальних випадків. На Полтавщині на коронавірус захворіло 593 людини.